години 45 хвилин. Саме стільки тривала підсумкова прес-конференція Владіміра Путіна. Особистого рекорду 2008 року, коли він говорив цілих 4 години 40 хвилин, цього року керманич Кремля не побив. Багато говорив про Україну і про Крим, і про українських моряків, зухвало захоплених в полон біля Керченської протоки. Проте на все в російського президента була своя викривлена правда. Ми зібрали головні тези та намагалися розібратися, що означає для України цьогорічна риторика Путіна. Дивіться далі. Давайте мы пойдем в этот сектор. Вот я вижу украинский флаг, второй ряд. Нет, вот это вы у нас все время присутствуете, да? Да, вы, по-моему, с Украины. Да, это наш коллега из Украины. Да, мои коллеги мне говорили, лучше не давайте ему слово, потому что он скандал устроит. Вы хотите скандал устроить, нет? Уся ця промова стосувалася українського журналіста Романа Цимбалюка. Дещо згодом він таки поставив своє питання. Спасибо, скандала не будет, как и не было. Ну, слава Богу. Український журналіст запитав, скільки Росія витрачає грошей на окупований Донбас. Путін спершу довго розповідав вже відому кремлівську риторику, що це українці обстрілюють Донбас, а потім заявив, допомога від Росії гуманітарна та інша. Проте яка інша – не поточнив. Питали у російського президента і про подальшу долю українських військових, яких незаконно таранили, а потім взяли у полон російські військові. Их послали, это рассчитывали, что кто-то из них погибнет на самом деле. И большое неудовольствие, я вижу, в правящих кругах вызвало то обстоятельство, что никто не погиб. Идет следствие, после уголовного разбирательства будет ясно, что с этим дальше делать. Такими маніпулятивними заявами російський президент працює на майбутні вибори в Україні, тому що прагне, аби до влади прийшли такі політики, з якими можна домовитись. Так вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Путін зараз вже працює на українських виборах за те, щоб змінити сьогоднішнього президента. Путін хоче президента України, а потім і такий парламент, який з ним дійде до діалогу, залишить Крим у складі Росії, погодиться з цією окупацією, і Путін буде робити все для того, щоб в Україні прийшли прямому такому цензі проросійські політичні сили. В тому, що усі заяви Путіна – це вплив на вибір українського народу на майбутніх президентських та парламентських виборах, певні й експерти. Це був чіткий посил, що Росія буде впливати на перебіг передвиборчих перегонів в Україні, і президентських, і парламентських. Не випадково, власне, акценти на рейтингах можливих кандидатів в президенти. Тому не випадкові тези Путіна про те, що, власне, влада в Україні, вона русофобна, ба більше того, наразі цією владою домовлятися не можна. І третій основний теза цей посил, власне, в Україні, те, що Росія чекає на зміну, власне, політичних еліт і буде докладати максимум для цього зусиль. На щорічній прес-конференції російський президент побивався і тим, що Україна створила свою церкву. Мовляв, вселенський патріарх Варфоломій хоче на цьому заробити. Путін навіть навмисно назвав патріархію турецькою, а не, як правильно, Константинопольською. І взагалі у створенні православної церкви України побачив вплив Сполучених Штатів. А сейчас посмотрите, какая зависимость наступает от Турции, от турецкого патриархата. Ну, там и назначений, там очень много, и деньги, что самое главное. Я думаю, что это главный побудительный мотив Варфоломея – подчинить эту территорию, а потом еще и зарабатывать на это. Говорив Владімір Путін і про Крим. Мовляв, від санкцій, які запровадив світ, страждають кримчани. У своїй промові Путін вкотре не визнав анексії півострова. Это затрагивает практически всех людей, которые живут на этой территории. Против них ввели, по сути, санкции. Не только избирательные против руководства Крымской республики Севастополя, а против всех. Если они ни при чем, если это аннексия, за что против них ввели санкции? А если все-таки
против них вас ввели санкции за конкретное голосование, значит, тогда надо признать, что оно состоялось. Вот в чем фишка. Питали у Путіна, і чому Росія зміцнює військовою технікою Крим, на що той сказав, на будь-якій території Росії будуть будувати так військову політику, як вважають за необхідне. І це при тому, що більшість світу не визнають півострів російським. Було ще багато риторики від російського президента про те, що Україна та Росія мають співпрацювати, про те, що в нашій державі нині русофоби при владі. Перераховував рейтинги українських кандидатів в президенти і навіть заявив, українцям живеться все гірше і гірше. І ця риторика геть нічим не відрізняється від пропаганди, яка лунає з російського телевізора. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.